І актуальною оперативною інформацією з фронту далі з нами поділиться Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ. Вітаю вас, пане Ілля. Слава Україні! Вітаю, студія Героям Слава! І почнемо з Харківщини, зокрема Куп'янський напрямок. Ще кілька днів тому зведення Генштабу свідчили про натиск росіян, про активізацію. А яка ситуація на даний момент? Наразі кількість обстрілів дещо змінилася, зменшилася. Якщо раніше ворог наносив на цьому напрямку по 800 обстрілів щодня, то зараз, станом на сьогодні, це 509 обстрілів противника по наших позиціях. Ймовірно, це пов'язано з несприятливими погодними умовами, які наразі склалися в зоні проведення бойових дій, саме на Куп'янському напрямку. Крім того, ворог 8 разів застосовував свою авіацію. Переважно це були штурмовики Су-34, які використовують керовані авіабомби для нанесення ударів по нашим позиціям. Також ще використовував 8 FPV-дронів для того, аби уразити наші позиції. Відбулось 24 бойових зіткнення, в ході яких було вбито та поранено 293 окупанти та ще знищено 37, знищено та пошкоджено, перепрошую, 37 одиниць озброєння та військової техніки, включаючи 2 танки, 8 БМП, 1 МТЛБ, 1-2С3 «Акація», 3 гармати Д-30, 120-й міномет, 8 одиниць автомобільної техніки та ще 13 безпілотних літальних апаратів було знищено нашими силами в ПЗРК та РЕБУ. Ворог продовжує перекидати свої резерви на заміну раніше втраченим на цьому напрямку та намагається атакувати поблизу населеного пункту Сіньківка з метою подальшого проходження в напрямку Куп'янськ та блокування його. Тобто, я правильно розумію, вони не посилюють своє угруповання, яке вже тоді було, а просто замінюють втрати? Так, все абсолютно вірно, оскільки втрати противника там досить великі, вони в рази перевищують наші втрати, і ці фортифікаційні споруди та тактика проявлення оперативної майстерності нашими командирами, вони всі разом дають перевагу над ворогом. Ворог продовжує бездумно перекидати свої підрозділи «Штормзет», окрім того, також застосовує свої мотопіхотні підрозділи під прикриттям артилерії, дронів, він намагається рухатися вперед, однак наші захисники героїчно та мужньо знищують їхній наступальний потенціал. А що відомо про чисельний і якісний, називаємо це так, особовий склад цих підрозділів, які нині там зосереджені? Ну, щодо чисельного складу, то ворог там утримує близько 42 тисяч особового складу різних родів, видів військ. Крім того, також утримує там десь з пів тисячі танків, бойових броньованих машин, велику кількість реактивних систем залпового вогню та артилерійських систем. Звичайно, що це досить великі потужності, вони зберігаються вже там протягом довгого часу. І хочу зазначити, що крім от цих 42 тисяч, так, це не означає, що всі вони одномоментно перебувають на першій лінії зіткнення. Звичайно, що це включаючи різні підрозділи забезпечення, обслуговування, ремонтні підрозділи, які забезпечують життєдіяльність цих військ. Різна підготовка. Звичайно, не можна казати, що всі вони там погано оснащені, погано підготовлені, хоча у них є проблеми з озброєнням, з боєприпасами. Наприклад, якщо раніше вони готували свої підрозділи там протягом 3-4 місяців, то зараз зменшилася ця тривалість вдвічі. Тобто зараз 1,5-2 місяці, тому що інтенсивно треба закривати свої втрати. І звичайно, що зараз напередодні так званих виборів на Росії їм необхідно показати якийсь результат, підтримувати цю інтенсивність, цей наступ, оскільки ну для них це надзвичайно важливо для путінського режиму. І поки ми лишаємося на Харківщині, от в Інституті вивчення війни повідомляли, що у прикордонні Бєлгородської області були оперативно переміщені підрозділи Росгвардії. Їхня ймовірна ціль – це диверсійні рейди на територію Харківщини. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Це ще один спосіб відволікти збройні сили? Чи які їхні цілі, чи вже були зафіксовані такі ДРГ?
Ну, звичайно, в тому числі це і для відволікання, для перекидання. Звичайно, що ми постійно знаходимося в режимі підвищеної бойової готовності і на кордоні з Російською Федерацією. Звичайно, що постійно ці диверсійно-розвідувальні групи намагаються заходити в тил, там, в 5-кілометрову зону, і, якби, поблизу кордону, звичайно, що із Росією ця зона не може вважатися безпечною, оскільки ворог він не спить, він постійно продовжує провокувати, він вивчає, прощупує, де яка оборона, як ми реагуємо, також ознайомлюється, проводить постійну розвідку за допомогою різних і безпілотних літальних комплексів, в тому числі різних розвідувальних літаків. Тому ми не виключаємо, що в тому числі ці підрозділи можуть бути перекинуті із такою метою. Однак я хочу запевнити, що всі наші підрозділи у постійній бойовій готовності і готові до реагування на будь-які події. Також ви казали, що цілі росіян на Куп'янському напрямку – це блокувати наші підрозділи через те, щоб прорватися на Часів Яр, тобто іншим угрупованням, я так розумію. Яка ситуація нині от на цій ділянці Бахмут-Часів Яр? На Бахмутській ділянці фронту також продовжуються інтенсивні бої. Ворог 633 рази обстрілював наші позиції. Там 25 ударів своїми дронами камікадзе завдав по позиціям Збройних сил. За минулу добу там відбулось 23 бойових зіткнення. Тобто досить інтенсивно йдуть бойові дії. Намагається він штурмувати по флангам південніше та північніше в районі Богданівки та Іванівського. Там за допомогою малих штурмових груп тактика залишається та ж сама, оскільки зараз не може працювати важка техніка, саме пересуватися полями через роздоріжжя і ожеледицю таку. Тому вони намагаються компенсувати недостаток, нехватку техніки за допомогою якраз от саме FPV-дронів. Однак ефективність і втрати досить великі на цьому напрямку противника. 183 окупанти, перепрошую, ефективність досить мала, а втрати досить великі. За минулу добу 183 окупанти втратив противник на цьому напрямку та ще 50 одиниць озброєння та військової техніки, серед яких 4 танки, 2 БТР, 4 бойові машини десанту та ще 42 безпілотних літальних апарати було знищено або приземлено. Ворог в зв'язку з великими втратами ці штурмові групи відмовників та зеків, так, штормве, звичайно, що він деморалізований в певній мірі. І аби підтримувати високу дисципліну всередині строю, вони застосовують також відомі випадки про розстріли перед строєм, тобто така жорстка дисципліна у них, залякування, звичайно, що це впливає і на мотивацію, проте от під страхом смерті вони продовжують заганяти ці підрозділи на фронт, аби далі вони бігли і штурмували наші мінні поля, виявляли наші вогневі позиції та намагаються просуватися вперед. І на завершення хочу уточнити ще, яким є співвідношення застосування артилерійських озброєнь, тобто чи є дефіцит снарядів у нас і за рахунок чого компенсуємо, за рахунок чого вдається компенсувати нестачу снарядів? Ну, звичайно, що у ворога є перевага в кількості обстрілів, в декілька разів перевищують кількість їхніх пострілів співвідношення до нашої. Не буду говорити кількість, аби ворог не використовував це на свою користь. Можу сказати так, що снарядів під час такої інтенсивної війни з таким чисельним противником ніколи не буває достатньо. Нам треба більше озброєння, нам треба більше снарядів, а саме 155-го калібру, оскільки він більш потужніший, більш далекобійний, вражає досить ефективно різного типу цілі, це як і піхота, так і фортифікаційні споруди, техніка, озброєння, різні командні пункти. Звичайно, що нам потрібні тисячі і тисячі таких снарядів. Крім того, також не забуваємо і про менші калібри, і стрілецьку зброю. Звичайно, що ми вже зараз переозброюємося, переходимо все більше на лінійку натівського зразка. Однак наші хлопці вміло використовують та вміють поєднувати навіть ще й радянські більше системи, там 152-мм калібру, 120-го калібру та інше. Звичайно, зараз досить потужно відіграють роль і міномети. Це така артилерія ближнього бою, яка може ефективно працювати та наносити вогневе ураження в районі до 7 кілометрів, в залежності від калібру. І, звичайно, що нам потрібно також і це. Тому
зараз, дякувати Богові, у нас є підтримка ще інших країн вільного світу, які продовжують підтримувати нас, за що їм велика шана та подяка. Однак, звичайно, що нам необхідно розвивати і всередині наш військово-промисловий комплекс, який дозволить нам збільшувати та задовольняти потребу саме необхідності снарядів 155-го та інших калібрів всередині нашої країни. Пане Ілля, я вам дякую, як завжди, за дуже інформативну розмову. І будемо чекати на нові включення. Дякую вашим побратимам, військовослужбовцям за захист. Це був Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ.